Зараз до нашого ефіру долучається Павло Дяченко, інспектор з комунікації Бахмутського районного відділу поліції. Маємо змогу розпитати про те, що відбувається на передовій детальніше. Пане Павле, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Павло, супутникові знімки Бахмута днями оприлюднила компанія Maxar Technologies, і через постійні обстріли в місті не залишилося жодного вцілілого будинку. Чи дійсно це так і в якому стані місто? Ну, напевне, це супутникові знімки міста Соледар, тому що в Бахмуті ще є цілі будинки, вони так ушкоджені, немає десь скла, немає там десь, ну, віконних рам. Але що хочу сказати саме за Бахмут, то за останньою інформацією, цивільна інфраструктура та житловий фонд зруйнований десь приблизно на 60%. Днями білі янголи евакуювали людей. Якщо можна, розкажіть, як вдалося провести операцію і скільки людей вивезли? Ну, цей напрямок, в нас 4 групи білих янголів. По напрямку на Донеччині кожна група працює, ну, окремо за своїм завданням. Тобто наш напрямок Бахмутський, нас 4 особи, 4 поліцейських. Ми також здійснюємо евакуацію, доставляємо гуманітарну допомогу. Це, напевне, евакуйовували мої колеги з Мар'їнського напрямку або з Лиманського напрямку. Евакуація триває майже щодня. Ми спілкуємось з цивільними, з містянами, з мешканцями Донеччини, закликаємо до евакуації. Насамперед, пріоритетна увага – це родини з дітьми. Діти не повинні знаходитись тут на війні та бачити на власні очі, чути всі ці вибухи. І ми закликаємо, всіх закликаємо виїжджати до більш-менш безпечних регіонів. Чи можете поділитися хоча б приблизною цифрою, скільки залишилося в місті і в околицях людей, принаймні приблизно? Хто це і, на вашу думку, чому люди не виїжджають? Ну, що стосується безпосередньо Бахмуту, то за останню інформацію десь приблизно 8 тисяч залишається в місті. Дуже важка, вкрай важка ситуація по Соледару. За останніми даними, там десь приблизно 500 людей залишились. На жаль, там є діти, їх також за останню інформацію десь приблизно 15. На даний час евакуація з Соледару, ну, неможлива, тому що там ідуть активні бойові дії. Що стосується міста Бахмут, то це люди, ну, різна вікова категорія. Своє небажання виїжджати вони мотивують різними причинами. Тобто, ну, по-перше, це класичне, це моє місто, куди я поїду, ну, я тут і буду знаходитись. Це переважно так відповідають літні люди, ну, хто нас там чекає десь, але все одно ми працюємо, мовляємо, і навіть літні люди виїжджають. А навколо Бахмута, навколо Соледара, чи залишаються райони придатні для життя, і чи є там необхідна інфраструктура? Тобто, чи працюють, бодай, якісь магазини, аптеки, лікарні? Магазини працюють навіть в самому Бахмуті, але, ну, їх незначна кількість, я так розумію, це логістичне питання, довести туди продукти, ну, дуже важко, і там не дуже такий, ну, суперовий асортимент. Але магазини є, дуже потужно працює в напрямку забезпечення містян військова адміністрація, дуже потужний волонтерський рух саме в Бахмуті, ну і взагалі по Бахмутському району. Тобто, ну, за тією інформацією, що ми бачимо, як групи поліції, коли ми їздимо, спілкуємося з громадянами, ну, нестачі продуктів або засобів першої необхідності немає. Тобто люди забезпечені, у них є те, що, ну, першої необхідності, у них є продукти харчування, є можливість обігрітися, влада, військова адміністрація забезпечила буржуйками, дровами, засобами, ну, опалення, тобто, ну, по можливості люди якось знаходять варіанти жити. Ну, жити – це так сказано в Бахмуті, виживати.
Угу. Це, звісно, відносно добра новина, але тим не менше у мене ще є питання, чи потрібна людям якась ще допомога, і якщо так, то що саме? Ну, допомога – це, можливо, конкретно спілкуватись з кожним окремо. Ну, як я сказав, все таке загальне, необхідне у людей є. Але, ну, напевне, тільки допомога в закликах до евакуації. Ну, от, потрібно будь-яким чином людей переконувати. Є такі, ну, їх дуже мало, які не обізнані про умови евакуації, про умови перебування в більш-менш безпечних ситуаціях. Коли ми спілкуємося з громадянами, ми надаємо інформацію про вже ті родини, які виїхали. Які вже живуть в придатних умовах, у яких є світло, вода, газ, діти не чують вибухів. І коли їм показуєш ці фото або відео, вони розуміють, що краще життя воно є. Насамперед, хочу відмітити, що хоча і Бахмут – це фортеця, фортеця незламності, і люди незламні, місцеві мешканці, але все одно – вони постійно ризикують своїм життям перебувати на вулицях, перебувати, ну, навіть у власних оселях. Хоча максимальна кількість вже мешкає не в квартирах, а мешкають в підвалах. Угу. А як зараз працює поліція? Чого їй бракує для роботи? Ну, насамперед, це безпекове питання. Тобто поліція працює за всіма напрямками. Слідчо-оперативні групи, групи швидкого реагування. Ми, як поліцейський екіпаж «Білого Янголу», який займається безпосередньо евакуацією, ну, гуманітарною такою складовою, якщо можна так сказати. Це безпекове питання, щоб ми розуміли, куди можна виїхати, куди не можна виїхати. Ну, коли йде щільний обстріл міста, звісно, ну, ми не маємо змоги кудись дістатися оперативно. Але коли обстріли вщухають, у нас стає розуміння, що як відбувається по місту, то ми нагально приступаємо до виконання своїх обов'язків. А росіяни публікують фейки про начебто захоплене місто. ЗСУ спростовує цю інформацію. Хоча бої за Бахмут називають чи не найзапеклішими у всій війні, на тепер принаймні. Не раз наші бійці говорили, що росіяни йдуть як зомбі по трупах своїх. Які резерви підтягує ворог? Скільки солдатів вже поклав? Ну, це більш, до речі, ще буде питання, напевне, до військових. Але що хочу сказати, атаки, напади на місто не вщухають. Не вщухають. І Збройні Сили України дають гідну відсіч. Всі дякують бійцям Збройних Сил України за те, що вони мужньо, героїчно боронять як місто Бахмут, як Бахмутський район, так і всю нашу державу. Пане Павле, я вам дякую за вашу роботу насамперед, ну і, звісно, за те, що знайшли час для цієї розмови. Це Павло Дяченко, інспектор з комунікації Бахмутського районного відділу поліції. Дякую.